Вітаю всіх, хто нас дивиться. Що робити, якщо ваші права порушують? Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас у двох студіях гості, які, власне, і будуть спілкуватися з нами на цю тему і консультуватимуть тих, хто зателефонує до нас у ефір. Отже, пан Володимир Шевченко, регіональний координатор Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Поряд з ним пан Андрій Присяжний, голова обласної ради профспілок. Поряд зі мною пан Тарас Цимбалістий, кандидат юридичних наук. В іншій студії у нас пан Іван Парубій, голова громадської організації «Інститут права». Поряд з ним Андрій Гірняк, доцент Тернопільського національного економічного університету, член Асоціації соціологів України, заступник голови громадської організації «Інтелектуальний штаб громадянського суспільства». І також поряд з ним пан Олег Григор'єв, регіональний координатор Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області. Хочу уточнити, а пан Володимир Шевченко, як регіональний координатор Уповноваженого в Тернопільській області, є координатором. Отже, почнемо, напевне, розмову з паном Володимиром. Знаю, що ви час від часу проводите своєрідні такі інспекції в державних структурах щодо дотримання прав людини. Чи проводите зараз і які результати? Доброго вечора всім. Так, дійсно, ми проводимо такі візити. Ці візити називаються моніторингові візити національного превентивного механізму. От, власне, сьогодні в День прав людини ми також відвідували одну установу в Тернопільській області, в Тернополі, зокрема. От, і в зв'язку з тим є представник наш з Закарпатської області Олег Григор'єв. Що таке візити НПМ і в який спосіб вони відбуваються, я думаю, він розповість більше. От, коротко про результати своїх візитів, потім ми ще більше на цьому зупинимося. От, порушують права чи не порушують? Звичайно. Під час кожного візиту ми відмічаємо певні недоліки, які можна віднести до порушення прав людей. Є такі, які можна усунути швидко, без особливих проблем, і на яких навіть не звертають люди ті, які там є підопічними і перебувають. Тобто для них це стає нормою. Наприклад, нормою погане освітлення, наприклад, після якоїсь години вже вони не можуть нормально читати. Якісь інші моменти. Відсутність прогулянок. Є такі люди, які розповідали, що вони потрапляють в певний заклад, і вони 2 роки не можуть вийти на прогулянку. Для них це стає нормою, тому вони не вважають, що це є порушення. Ми це кваліфікуємо однозначно як порушення і завжди рекомендуємо адміністрації закладу, персоналу закладу це якимось чином усунути. Усунути можна за рахунок власного персоналу, можна з залученням волонтерів, що зараз є актуально. Тому після кожного нашого візиту, звичайно, є рекомендації, носять письмовий характер, направляються на певне міністерство чи відомство. Також ці рекомендації після кожного закінчення візиту надаються усно. Дякую. Давайте передамо слово в іншу студію. І пан Іван Парубій, він як адвокат, голова громадської організації «Інститут права», теж, можливо, нам скаже якусь таку статистику, як зачасто люди звертаються, щоб допомогти їм відновити їхні права, які порушують. Першого доброго вечора і хочу всіх привітати з таким міжнародним днем права. Днем, так, прав людини. Це, знаєте, ми будемо його святкувати дуже, але, напевно, трошки пізніше, коли в нас з правами людини буде більш така краща ситуація, як і на сьогоднішній день. Люди звертаються, звісно. Я би розділив, от колега правильно сказав, що люди звертаються з різними питаннями, освітлення, таке інше. Але права людини діляться на 2 категорії – майнові і немайнові. В основному Україна має дуже хорошу конституцію, і я би відзначив, що і хороший цивільний кодекс. Справа в тому, що суспільні відносини пішли трошки вперед, а законодавство наше відстає. Але, тим не менше, цивільний кодекс дуже багато дає прав
людей. Тільки одна проблема – захистити їх доволі складно. Тому люди звертаються. Особливо на сьогоднішній день у нас є така ділема, коли доходи громади впали, а судовий збір піднявся. А я нагадаю, що останньою інстанцією, де людина може захистити свої права – це є суд. І тут так законодавець якимось чином, скажімо так, обмежив, дав більше можливостей більш багатим захистити свої права, як бідним. От. А в основному ми повинні звертати увагу не так на чинне законодавство наше, як на міжнародні угоди, які ратифіковані Україною. Це і Конвенція з прав людини, це основний документ. До речі, я хотів би відзначити, щоб в наш час, коли говорять про судову систему, її реформування, по статистиці, на сьогоднішній день, я сам це відзначаю, так спостерігаю, що суди наші, особливо міськрайонний суд, апеляційний суд вже звертає на це увагу, дуже багато мотивують своїх рішень міжнародними правовими нормами. Це дуже добре. Тому, звісно, як захистити права? Людина, в першу чергу, повинна знати свої права, потім знати спосіб, як захистити. Ну, інститут права, як може, так і наносить правову інформацію для громадян. Але хочу відзначити, що це доволі складний процес, і чомусь так у нас склалося в суспільстві, що поки щось не станеться, людина не спитає. Хотілося б в тому напрямку трошки, щоб люди більше знайомилися своїми правами і способами їх захисту. Остання інстанція – це суд, звісно. Дуже багато зараз, я відзначив, що дуже багато сімейних спорів пішло. Надзвичайно багато. Тому, це тенденція на сьогодні, так? Це така тенденція, десь відсотків 30 від загальних спорів. Це, а врахуйте, що коли суд розглядає спір, то це вже вершинка айсберга. А скільки таких латентних, прихованих, коли люди не хочуть йти ще до суду, чи не хочуть, щоб був якийсь розголос. Це дуже багато. Це, напевно, пов'язано з тим, що складна економічна ситуація. Люди виїжджають за кордон. Тут залишаються діти. Рік-два люди відвикають. І тут така доволі тенденція невтішна. Дякую. Дякую. Перш ніж передати слово іншим гостям, хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. До нас можна телефонувати, ставити свої запитання або розказувати свої проблеми в рамках нашої програми. Тема нашої програми – що робити, якщо ваші права порушують. Тобто, якщо ваші права порушили, чи колись порушували, і у вас є досвід вирішення, успішний чи неуспішний, ви можете зателефонувати до нас, розповісти, проконсультуватися теж. У нас в студії є адвокати-юристи і інші експерти, які зможуть вам допомогти. Тепер хочу передати слово панові Андрію Присяжному, який розкаже, яка тенденція порушень прав, власне, в соціально-трудових відносинах. Вітаю глядачів каналу. Шановні колеги, я би розділив питання дотримання прав людини в соціально-трудовій сфері на дві частини, на дві площини. Перше, змушений констатувати, що сьогодні влада, як законодавча, так і виконавча, грубо порушує права людини, масштабно. Законодавець приймає закони, який звужує права людей, і діє всупереч статті 22 Конституції, яка забороняє приймати такі закони. Наведу останні приклади. Це, зокрема, внесені зміни до закону про соціальне страхування, де вилучені з переліку соціальних послуг, санаторно-курортне лікування, літнє дитяче оздоровлення. Наступне, зміни до законодавства призвели до того, що сьогодні обмежуються права працюючих пенсіонерів. На жаль, ці випадки не поодинокі. Сьогодні ми очікуємо із тривогою прийняття державного бюджету на 2016 рік, і наша профспілкова позиція однозначна, що ці параметри, які будуть закладатися у державних соціальних стандартах, вони не відповідають реальності. Що стосується виконавчої влади, то Кабінет міністрів України з 2000 року не переглядає переліку набір так званий споживчого кошика, куди входять продукти, товари і послуги. І
Друга частина порушень прав людини – це та, яка в соціальній трудовій сфері вже відбувається у безпосередньо трудовому колективі, на виробничому рівні. Тут є і приклади правового нігілізму самих роботодавців, є і приклади, коли в силу певних економічних обставин порушуються права, в тому числі і в державній сфері, ну, зокрема, коли не вистачає грошей, яким чином обмежують права людини. Скорочений робочий день, скорочений робочий тиждень і інші приклади, як за рахунок чого намагаються економити кошти. Ну, про все це поговоримо детальніше, але я би хотів одразу поставити запитання нашим юристам. Пане Тарасе, от цікаве зауваження, що йде, от як боротися, коли є порушення от, за позиції профспілок з боку законодавця, з боку вищого керівництва держави. Як тоді, от в даному випадку, громадянам добиватися, щоб їхні права не порушували? Ну, я би в даному випадку звернув увагу на те, що в нас існує конституційно-правовий механізм боротьби з відповідними правовими діях органів державної влади, вищих органів державної влади. І відповідно до положень Конституції, Основного закону держави, їхні дії, акти можуть бути оскаржені в судовому порядку. Причому вони можуть бути оскаржені або до Конституційного суду, або до судів загальної юрисдикції в межах процесуального законодавства і тих вимог, які в ньому передбачені. І тому такий механізм в Україні є. І подекуди тобто його він... треба використовувати? Так, його треба використовувати. Гаразд. Скажімо, звернення до Конституційного суду, який може визнати закон, який прийнятий Верховною Радою, або акт президента, або акт Кабінету міністрів неконституційними, і вони втрачають чинність відразу після їх, після оприлюднення такого рішення Конституційного суду. Пан Андрій посміхається. Я посміхаюся, тому що можна звернутися, звичайно, маєш право мати право. Але чи ти можеш це право реалізувати? Тому що вже колега Іван говорив про те, яка в нас сьогодні судова система, наскільки вона заполітизована, як вона діє на догоду саме владі. Ну, зокрема, ми маємо чітко закон України про оплату праці, де говориться, що тариф першого розряду повинен рівнятися мінімальній заробітній платі. От Кабінет міністрів в вересні приймає відповідну постанову, ми знаємо, мінімальна заробітна плата 1378 гривень, а тариф першого розряду за єдиною тарифною сіткою 1012 гривень, на 366 гривень менше. Порушення закону, порушення і судові звернення, трудові ультиматуми, входження в колективний трудовий спір з Кабінетом міністрів, примірні процедури трудової арбітражі не привели до жодного результату. І це нас спонукає до того, що ми сьогодні готуємося, якщо не буде співпраці із органами виконавчої влади, Кабінетом міністрів, до загальнонаціонального страйку. Ви згадали суди. Зараз я хотів би, щоб продовжив цю тему пан Андрій Гірняк, бо знаю, що він як соціолог і представник громадської організації проводить цікаве дослідження разом зі своїми колегами, яке, я думаю, буде цікаво буде потім почути загальні результати. Будь ласка, пане Андрію. Ну, я хотів би ще акцентувати на виступі віце-президента Сполучених Штатів Америки в Верховній Раді України. І він сказав, що ключове питання України – це судова реформа. В чому, власне, основна проблема, якщо не зробити цієї реформи, інші реформи не дадуть жодного позитивного результату. Ну, пан Андрій якраз, я маю на увазі, пан Андрій Присяжний, якраз говорив про те, що рішення суддів не дали відповідних результатів, тобто люди не виграли, так, наскільки я розумію. Звичайно, профспілка працівників освіти і науки судилася неодноразово із Кабінетом міністрів. На жаль, жодне рішення було не на користь профспілки. Дякую. І от, власне, наша громадська організація, інтелектуальний штаб громадянського суспільства ініціювала таке цікаве дослідження, яке називається «Соціальне партнерство між громадськістю та судами Тернопільської області». Це дослідження відбувається за підтримки проєкту USAID «Справедливе правосуддя», і воно вже відбулося в 17 областях України. В чому полягає суть цього дослідження? Ми моніторимо за допомогою спеціальної методології карток громадянського звітування. Це специфічний опитувальник, який має 57 запитань, якість роботи наших судів.
усіх 20 судів Тернопільської області. Апеляційний, адміністративний, господарський суд, міськрайонний і усі 16 районних судів. У ході дослідження ми маємо опитати 2400 відвідувачів суду, тобто не випадкових людей на вулиці, які можуть бути некомпетентними в цьому питанні, а саме відвідувачів, які так чи інакше відвідують суд і мають уже враження щодо роботи цієї судової установи. І за результатами опитування ми маємо сформулювати рекомендації головам судів і подати результати до Державної судової адміністрації. Більше того, ці результати будуть верифіковані і поділені на 6 основних груп. Це доступність суду, конкретний коефіцієнт, ну, наприклад, чи можна додзвонитися, чи охорона не перешкоджає заходити, чи графік роботи зручний для громадян, чи можуть безперешкодно мати доступ відвідувачі з обмеженими можливостями інваліди, зручність та комфортність перебування у суді оцінюється. Ну, банально, від того, чи є стільці, щоб сісти і заповнити якусь заяву, щоб почекати, так? Тобто, чи в туалет можна сходити, так? За перепрошенням, тому що це також базові потреби, чи освітленість достатня судді. Повнота та ясність інформації, чи є всі інструкції, взірці документів, чи є відповідні стенди, дотримання термінів судового розгляду, особливо також встановлюється, чи не затягуються справи, чи вчасно все відбувається. Також якість роботи працівників апарату суду і якість роботи судді. Тобто неупередженість, чи однаково ставляться до вас незалежно від соціального статусу. І відповідно, ми свого роду будемо бачити рейтинг цих суддів і в лютому місяці ми будемо робити підсумкову конференцію, де запросимо і представників громадськості, і телебачення, і, власне, 20 голів судів. І ці рекомендації будемо обговорювати в відкритому режимі. Тобто це перший крок такий до прозорості судової системи, до налагодження, власне, цих паритетних стосунків. І більше того, ми до цього дослідження залучили майбутніх правовиків. Тобто з дозволу декана юридичного факультету ТНЕУ 50 студентів-волонтерів, кращих студентів, випускних груп, четвертих, п'ятих курсів, які, власне, через рік поповнять суддівський корпус чи, ну, власне, сферу правовиків. Вони мають унікальну можливість побачити цю систему судову крізь призму окуляр відвідувача. І я думаю, що це буде неоцінений досвід саме і для них. Тому що, побачивши ці проблеми зсередини, майбутні фахівці, вони, думаю, будуть уже уникати цих помилок типових або ж недоліків, якими хибує сучасна система. Причому наше завдання не стільки показати недоліки виявити, скільки показати, які суди кращі, і працювати з опорою на позитив. Тобто сказати, що у нас є дійсно хороші суди, є хороші працівники і, власне, підтримку для них зробити. Ну і, звісно, вказати на основні типові помилки. Мене радує те, що ми жодної перешкоди не отримали. Як громадська організація, тобто усі 20 голів судів надали письмовий дозвіл на проведення цього дослідження, що, на мою думку, було би неможливо, ну, скажімо, що років
5 назад, тому що суддівський корпус, певно, така привілейована каста, закрита. І сам факт проведення таких досліджень, він є показовим, що люди можуть захистити свої права, принаймні можливість дається. Але хочу звернути увагу на аморфність громадян, тому що багато громадян скаржаться на судову систему, але скаржаться в себе вдома за столом або під одіялом. А коли підходиш до нього анонімне опитування, скажіть свою думку, молодь хоче щось змінити, хоче от виявити якісь типові недоліки, можливо, врахують якісь. Настільки громадяни бувають такі байдужі, кажуть, що та нічого і так не зміниться. А для чого це? А мені цього не потрібно. Тобто, якщо людина таку позицію висловлює, то, власне, мало, щоб в державі був інструмент досягнення прав людини, ще повинна бути готовність громадян відстоювати свої права. Тому що якщо вони не будуть, власне, самі відстоювати, або хоча б знати свої права. От я недавно був свідком такої ситуації, що жінка з необережності розбила в супермаркеті якусь склянку. Ну і тут же її працівники пропонують оплатити розбитий товар. Так? Хоча, власне, наскільки я знаю, за закріплення товару і за, ну, скажімо, за розбитий товар відвідувачі не мають платити, бо за це несе відповідальність сама адміністрація, яка, скажімо, недостатньо надійно розмістила і так далі. Але коли людина не знає своїх прав, вона витягує з гаманця свої кошти і оплачує, і, скажімо так, на кожному кроці. Також показовим от є, на мій погляд, відбір до патрульної поліції. Також залучення громадськості. Ну, я, зокрема, як психолог, є членом підсумкової відбіркової комісії до патрульної поліції Тернопілля. І мене радує те, що наші наші рішення мають не рекомендаційний, а директивний характер. І, власне, громадськість і експерти мають повне право відбирати, не тільки свою думку виразити, а, власне, долучитись до відбору майбутніх поліцейських. Власне, що ми відберемо, те і будемо мати. Яку позицію ми будемо займати, наскільки ми будемо активними, наскільки ми дозволимо порушувати свої права, власне, така ситуація і буде. Тому закликаю всіх долучатись до нас, якщо хто бажає приймати у цьому участь, і спільно розбудовувати оце, поширювати коло правової обізнаності, компетентності і долати правове невігластво. Гаразд, дякую. Зараз хотів би надати слово пану Олегу Григорєву. Ми почали з пана Володимира Шевченка, тепер хочеться почути вас. Ви можете нам розповісти і про свій досвід на Закарпатті, бо ви представник уповноваженого чи координатор Закарпатської області, і детальніше про те, як ви здійснюєте, власне, оці моніторинги. Доброго вечора всім. Я слухаю своїх колег, як вони говорять про те, що потрібно захищати свої і майнові, і немайнові права, і як відстояти своє право в судових інстанціях. Але, на жаль, ми забуваємо про базові, про природні права, які нам надані і які фактично не прописані в законі, але які ми маємо дотримуватись. Саме 10 грудня, Міжнародний день права, присвячений Загальній декларації по правам людини, як ви це знаєте. І саме
В цій декларації перші статті говорять про право на життя, право на свободу слова, право людини, щоб до неї не було застосоване катування або нелюдське поводження, яке принижує гідність. Спробуйте уявити, що існують люди, які знаходяться в місцях несвободи, і де вони самостійно не можуть захистити свої права. Уявіть собі, будь ласка, чи може, наприклад, маленька дитина, яку не догодовують, відстояти своє право, якщо вона знаходиться в інтернаті? Чи може людина, яка на візку, відстояти своє право, якщо над нею знущаються? Чи поводжуються з нею неналежним чином? Чи може людина похилого віку спробувати відстояти своє право, якщо вона знаходиться в пансіонаті? Я думаю, що ні. У нас в Україні наразі існує біля 6 тисяч місць несвободи. Як правило, коли я питаю своїх колег, а що таке для вас місця несвободи? Ну, для них в першу чергу це є СІЗО, це є тюрми, це є колонії. Насправді список набагато ширше. Це є і дитячі будинки, інтернати. Це є і геріатричні пансіонати. Це прикордонні загони, де можуть утримуватися іноземці або особи без громадянства. Це може бути навіть аеропорти, де людина знімає з рейса і вона знаходиться і не може вийти за власною волею. Тобто місця несвободи, де наразі, на сьогоднішній день, утримується біля мільйона людей, і вони знаходяться там або за рішенням державного органу, або за рішенням органу опіки, і не можуть вийти за власною волею. Я би якраз хотів поговорити саме про цих людей, саме про захист базових, природних прав цих людей. На жаль, сталося так, що ці установи, ці місця несвободи знаходяться за межами міст. Як правило, вони знаходяться в маленьких селах, куди ніхто не бажає їхати, ніхто не бажає відвідувати. Наша робота, як регіональних координаторів, саме відвідувати такі місця несвободи, саме фіксувати порушення прав людей, які відбуваються в таких місцях несвободи, де, ще раз повторюю, людина не може за власною волею покинути таку установу. Якраз в структурі секретаріату Уповноваженої Верховної Ради з прав людини діє такий національний незалежний орган, який називається Національний превентивний механізм. Що це таке? Це система регулярних відвідувань місць несвободи. Головна мета цього – без попереджень, мети та часу відвідати таку установу і перевірити, чи порушуються права людини, і з подальшим усуненням цих порушень. Як це відбувається? Як правило, представник секретаріату Уповноваженого з прав людини разом з моніторами. Монітори – це, як правило, звичайні громадяни, це люди, які мають активну громадську позицію. Вони разом заходять до установи і починають перевіряти саме базові права людини. Чи має людина доступ до питної води? Як зазначив Володимир Шевченко, чи має людина змогу в будь-який час вийти на прогулянку? Чи має вона доступ до трьохразового харчування? Таких базових, фундаментальних прав дуже і дуже багато. Я би хотів іще раз акцентувати увагу саме на такому новому механізмі для України, як національний превентивний механізм. Це саме такий
дзвінок для державних органів влади, що вони знаходяться під контролем, що в будь-який момент можуть з моніторинговим відвідуванням прибути безпосередньо представники Офісу Уповноваженого, що права людини – це понад усе. В той же час ми перевіряємо, чи не відбувається в таких установах катування або нелюдське поводження. Як правило, найбільш жорстоке ставлення до людей, які там утримуються, відбувається в ізоляторах тимчасового тримання органів внутрішніх справ, в СІЗО, в інтернатах для людей похилого віку. От. Це про національний превентивний механізм. Скажіть, будь ласка, от за час дії цього превентивного механізму перевірок, скільки було виявлено таких випадків, найбільш, можливо, злісних, це, як ви кажете, знущання, катування, і було усунено їх? Ну, давайте я просто буду наводити приклади. І чи хтось поніс покарання за це? Да, з 2012 року, тобто цей орган, національний превентивний механізм, діє близько 3,5 років. І 6 місць несвободи було відвідано 800 місць, приблизно 800. Це і дуже багато, і дуже мало. Які порушення були виявлені? Виявляється в всіх установах. Немає виключення. В деяких установах це дрібні, в деяких установах це кричущі порушення. Наприклад, в Закарпатській області в психоневрологічному інтернаті ми знайшли клітину залізну, де утримувалася дівчина. Вона там знаходилася гола для того, щоб вона змогла свої фізичні потреби реалізувати. Там було для неї покладено відро. Температурний режим був ниже 14 градусів. Коли ми спілкувалися з директором цієї установи, спитаємо, чому ви її туди посадили? Він коротко відповів, тому що вона лесбіянка. Друга установа – геріатричний пансіонат для людей похилого віку. Як правило, людей, які не можуть самі себе обслуговувати, як їх називають лежачі хворі, їх селять на останній поверх. Це третій, четвертий поверх. При спілкуванні з ними виявляються такі цікаві факти. Людина по 10-12 років не виходить на вулиці. Можете собі уявити, так? Йдемо по іншим кімнатам. Люди знаходяться в калюжах сечі. Там дикий сморід, їх можуть готувати один раз на добу, хоча по нормам не менше 3-4 раз на добу. Ми це все фіксуємо, і фото, і відео. Після того, звісно, ми надсилаємо це в секретаріат, а вже звідти йдуть акти реагування уповноваженого. Це, як правило, через прокуратуру, в департаменти та в міністерствах. Останній раз, коли ми були 2 тижні назад в Чернівцях, у літніх людей були такі от великі кігті, які ніхто не обрізував, вони знов-таки в сечі лежали, були мокрі підгузники, тобто ним не приділяється ніяка увага. Вони існують, ну добре, вони, як правило, там доживають. Ні про яку соціалізацію не може бути і речі. В іншій установі, психіатричній лікарні, де людина може перебувати до півроку, люди знаходяться по 15-20 років. Розумієте? Тобто я можу дуже-дуже багато прикладів наводити. Кричущі порушення прав людини в таких установах. І я вважаю, що як тільки громадськість поставить під контроль отакі от установи, порушувати права людини посадовими особами
вважаю, що буде менше. Саме головне в будь-який момент з превентивними цілями перевіряти саме ці установи, де люди не можуть вийти звідти, де не можуть покинути цю установу за власною волею. Пане Володимире, в Тернопільській області виявляли якісь такі випадки, про які розповів пан Олег? В Тернопільській області, я думаю, ви чули, ми виявили такий факт в Бережанському психоневрологічному інтернаті в селі Краснопуща. Під час нашого візиту також був виявлений карцер, металева решітка, двоє чоловік, які перебували там до місяця часу, ну, за словами цих двох людей. От, ну, Олег ще забув сказати, що під час таких виявлених фактів у нас існує два етапи. Так? Ми можемо зупинити наш візит, викликаємо прокуратуру, викликаємо правоохоронні органи, тому що ми не наділені повноваженням проводити розслідування. От, повідомляємо інформацію, і вони вже повинні працювати. Вони вносять, як правило, відомості в ЄРДР і починається досудове розслідування. Ми, з свого боку, збираємо цю інформацію, передаємо повноваженому, і даний випадок перебуває під контролем повноваженого. Також ми протягом двох тижнів в Тернополі зараз проводимо візити. Декілька візитів вже було зроблено, сьогодні був візит, завтра ще плануємо декілька візитів зробити. Результати ми будемо оприлюднювати завтра в 10-й годині. Прес-конференцію будемо проводити в приміщенні Тернопільської правозахисної групи. От, і ми вже там більш детальніше розкажемо про те, що ми виявили, де і за яких обставин, когось похвалимо, розкажемо якісь недоліки, можливо. От, і хочу сказати, що в Тернопільській області адміністрація закладів нам сприяє, тобто ми маємо повний допуск. Вони дуже адекватно реагують на наші зауваження, на наші рекомендації. Ну, це дуже приємно, якщо так відбувається. Я думаю, що я вірю в те, що недоліки будуть усунуті ще до моменту написання нами звіту. Дякую. Ми говорили тут і про те, як суспільство реагує на те, чи може воно взагалі відстояти свої права. Ми теж вийшли на вулицю, поспілкувалися з людьми, запитали їх, чи вони зустрічалися з тим, щоб чи порушували їхні права, і що вони роблять в таких випадках. Я попрошу режисерів дати цей відеоматеріал до ефіру. Ми подивимося, потім відкоментуємо. Що ви робите, коли ваші права порушують? У мене не було таких випадків, на щастя, щоб мене мої права порушили, але вважаю, що варто звертатися до наших правоохоронних органів, щоб допомогли нам вирішити проблеми. Стараємося розмовляти словом. Як мінімум до юристів за консультаціями. У вас були випадки, коли порушували ваші права? Чим краще ти знаєш законодавство, тим менше порушують твої права. Я можу так сказати. Треба цікавитися такими елементарними хоча б речами, на споживчому рівні, правами споживачів, і тоді все буде нормально. Що ви робите, коли ваші права порушують? В залежності від того, де я знаходжуся. В основному, якщо чесно, якщо в Україні, то мушу зізнатися, що я схильна більше промовчати. Тому що я розумію, що це такий менталітет, це такі люди. Курять в маршрутці. Викидає хтось сміття не там, де треба. Я вважаю, це також порушенням своїх прав. Я схильна, чесно кажучи, до цього ставитись трошки так. Напевно, це не дуже правильно з мого боку. Якщо я десь знаходжуся за кордоном, то, в принципі, там і таких випадків рідше виникає. І, в принципі, все рівно люди завжди схильні більше відстоювати свої права, ти сам знаходишся в такому середовищі, ти сам відповідно поступаєш. Так що так от. Що ви робите, коли ваші права порушують? Ну, для початку я скаржуся і... Куди? Не знаю, для початку своїм, не знаю, рідним, хто може мене захистити, друзям, хто дасть якісь поради, таке. А коли порушують права ваших близьких, що ви робите? Сама захищаю їх. Яким чином? Залежить від ситуації. Сфоткатися з Дідом Морозом. Деколи треба здати пораду, а деколи і...
захистити так. А що ви робите, якщо ваші права або права ваших близьких порушують? Звичайно, по-перше, потрібно, щоб кожна людина повинна була обізнана бути у своїх правах і обов'язках, не лише в правах, бо в правах ми, звичайно, любимо всім наголошувати. А те, чим ми зобов'язані, більшість людей або не обізнана, або не хоче навіть цього знати. А коли їх ставлять перед фактом, то вони вже починають казати, ні, це не так, або якось вирішити це питання. Звичайно, коли порушують або мої права, або права моїх близьких та рідних, звичайно, і що я скаржуся на це, як у відділі міської влади, звичайно, також це можуть бути правозахисні органи, також правозахисні організації. Адже нас також багато громадських організацій, які займаються захистом наших прав. І, звичайно, що, по-перше, я б хотіла порадити усім людям бути обізнаними, щоб ніхто не міг вас надурити і не спекулювати на тому, чого ви не знаєте. Сьогодні Міжнародний день захисту прав людини. То в мене запитання. Скажіть, будь ласка, що ви робите, коли ваші права порушують? Бушую, воюю, сварюся, кричу, бляха. Все на кучу, одним словом, нічого. Та взагалі ніяких прав нема. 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 Тільки на словах. Що ми в Європі? Нема ніякої Європи в нас. Ми ні в Європі, ні в Росії, ми взагалі ніде. Ми самі не знаємо, де ми знаходимося. Прав взагалі ніяких немає. Ось. Коротко і ясно. Часто доводилося захищати свої права? В принципі, одного разу, коли я змінила прописку на тернопільську, і мене не було в списках виборцях перед виборами. Це були перші вибори, здається, 2014 року. Здається, навіть були це президентські, і просто я помітила, що мене немає в списках, перевірила, і виявляється, я потім поспілкувалася із дільницею, і потім мене несли у списки. Пальчик Леонід Олексійович, псевдонім Саїд, 24-та бригада, 54-та бригада, Кримське, 31-й блокпост, різні місця, ну, вся передова відбув. Що ви робите, коли ваші права порушують? Ми звертаємося, ми створили спілку АТО, Теребовлянщини, я сам з Теребовлянщини. Ми створили спілку АТО, ми звертаємося по всіх інстанціях. Це є прописані якісь права, якісь закони, і ми цього добиваємося. Ми звертаємося в РСУБС, в Держадміністрації, суду. І ми свої права добиваємо самі своїми силами. Так, щоб хтось нам давав такі права, розумієте, там, о, вам подзвонили, і ви прийшли, і вам дали. Такого немає. Скажіть, будь ласка, що ви робите, коли ваші права порушують? Захищаю їх, звісно. Звісно, захищаю, як можу, дивлячись, як порушують. А яким чином захищаєте? Дивлячись, що, ну, що роблять, які впливи на мене роблять, то так і захищаю, дивлячись цього. Ви звертаєтеся за консультаціями до юристів, звертаєтеся до суду? Якщо потрібно, то так, звісно, звісно. До юристів, до суду, до знайомів, до усіх. До кого зможу, хто мені може допомогти. Ось такі відповіді. Пане Тарасе, ваш коментар почутого. Ну, я без почутого і взагалі хотів узагальнити таким чином, що от різні існують механізми захисту прав людини. Ми можемо чути там про окремі елементи, скажімо, державного механізму захисту прав людини, тобто за допомогою відповідних державних органів. Інший спосіб і механізм захисту прав людини – це громадський. Ще є міжнародний, до речі, також абсолютно затребуваний, тому що з року в рік зростає кількість громадян наших співвітчизників, які звертаються до Європейського суду з прав людини і виграють там справи, і їхні справи стають прецедентом. І інші мають можливість посилатися на це рішення, як на підставу своїх там вимог до держави. І тому тут ще на що хотілося б звернути увагу, що багато залежить від людини, від наших співвітчизників, від людей. Бо дуже часто справді ми можемо мати справу з такими наріканнями, а що я буду звертатися, а на що, так нічого в мене не вийде. Настрої такі є. Так, але вони не безпідставні. Але хто не йде вгору, то її не долає. Тому тут іноді треба просто звернутися, треба просто належним чином оформити документи і подати їх, і все стає на свої місця.
А коли людина цього не робить, відповідно, і цього не відбувається. Я не применшую тих проблем, які існують. Справді вони важливі, вони є. І так швидко ми їх не вирішуємо, і, можливо, ще скоро не вирішимо. Але кожен повинен робити незалежно від нього. І тому от держава, громадянське суспільство, міжнародна спільнота і ці всі механізми, які ними даються, за активної участі окремих громадян, і відповідний результат можуть дати. Гаразд. Пане Андрію, в мене прохання таке. Давайте зараз от перерахуємо по вашій лінії ще раз от ті найяскравіші порушення, і які вже тривалий час тягнуться, для того, щоб от наші правники дали нам поради, а як їх вирішити. Тому що є масштабні порушення, які йдуть з боку держави. Як добитися? Організовувати масовий рух якихось таких громадських організацій, де би подавали 20 позовів до суду там в місяць, і, можливо, це дасть якийсь результат? Найголовніше право, яке зараз порушується саме державою, це право кожної людини на достатній життєвий рівень для себе і для членів своєї сім'ї. Ми говоримо про розмір мінімальної заробітної плати, яка повинна відповідати прожитковому мінімуму. А в нас, на жаль, прожитковий мінімум занижений. Навіть за розрахунками такого державного органу, як Міністерство соціальної політики, то за їхніми розрахунками прожитковий мінімум вдвічі вищий від розміру мінімальної заробітної плати. І коли люди сьогодні говорять про те, що їхні права не порушуються, вони навіть не усвідомлюють, що сьогодні таким чином і порушується їхнє право. А коли ж врахувати, що людина має дітей, потрібно врахувати і членів сім'ї, тому саме це право на достатній життєвий рівень є сьогодні основним. І я розумію, що кожна людина, яка живе у цьому світі, має і природні, і громадянські права, і соціально-трудові права. Але коли порушується право окремо взятої людини, то можна дійсно звернутися до державних органів. А коли ж сама держава, державні органи, влада, я не хотів казати держава, бо держава – це ми, а виконавчі органи, законодавчі органи порушують права своїх же ж громадян, от тоді тільки… В масі не йдеться про якісь конкретні, там, про конкретні групи людей випадки, зрозуміло. Чи організації. Бо коли порушується окремо, право окремо взяти людину на підприємстві, вона може звернутися і в громадську організацію, таку як профспілка. Наші є юристи, вони вийдуть, розберуться, якщо право її порушене, то ми будемо домагатися його поновлення. А от саме коли йде процес масового порушення усіх, отут складніше. Тому звернення в суд, це є державний орган. І коли ти судишся з державою, чи з державним органом іншим, то судове рішення не варто плекати надії на позитивний результат. А от саме громадянське, розбудова громадянського суспільства, де групи населення об'єднуються в громадські організації, ми ж говоримо про те, що громадянське суспільство – це обов'язковий атрибут демократичної держави. І от приклад навіть воїна АТО, яких ми повинні шанувати, яким ми повинні допомагати, сприяти. І то сьогодні вони теж змушені об'єднуватися в громадську організацію, гуртуватися для того, щоб відстоювати свої... Те, що їм належить, це прописано, однозначно, отримати. Отримати свої права. Будь ласка, пане Тарасе, бо це цікавий аспект, бо є якраз, пан Андрій назвав такий один з найяскравіших, найголовніших, так, про які не знають. Є ж багато інших аспектів, які він теж сьогодні назвав. Але хочу назвати, от сьогодні, можливо, це пов'язано із Міжнародним днем прав людини. У нас була тривала невиплата заробітної плати на підприємствах державного підприємства «Тернопільський облавтодор». Так от сьогодні ця заборгованість погашена. І це завдяки тому, що була колективна позиція людей, були відповідні заяви, звернення, були зібрання, вимоги, навіть ультиматуми. Дякую. Так, є проблема, коли з державою судитися за допомогою державних органів. Як на мене, по-перше, не безнадійна проблема, тому що вона вирішується. Але, крім того, є і певний механізм протидії загалом державі. Скажімо, от я вже згадував сьогодні про Європейський суд з прав людини. Так от, коли ви пропонуєте громадським організаціям України і тоді звернутися в Європейський суд, щоб уряд вирівняв мінімальний... В тому випадку, коли йде мова про порушення прав людини, і людина, громадянин, вичерпав усі національні можливості захисту своїх прав, він абсолютно має повне право звертатися до Європейського суду, і там його справа називається, скажімо, Петренко проти України. І я розумію, що ми ще не вичерпали всі наші можливості, це однозначно. О. Ми пройшли період перемовин з владою, ми пройшли юридичну площину, колективно-трудовий спір, трудові ультиматуми. Ми мали невеличкі
акції під стінами Верховної Ради, Кабінету міністрів, але Конституція гарантує нам право на страйк. Скільки часу це вже триває, оця боротьба за оцей аспект, який ви сказали? Відколи незалежність України, з тих фірм, уряди міняються. Мене цікавить, отут повинні робити це окремі громадяни, чи все ж таки громадські організації можуть подавати отам до Європейського суду? Та є різні можливості, в тому числі і за допомогою громадських організацій. До речі, це зараз дуже затребовано і дуже актуально, і дуже ефективно часом. Тому тут, звичайно, ми ті проблеми, ми всі їх прекрасно розуміємо, і в зв'язку з тим, що ви говорите також, і звичайно, уряд сьогодні, можливо, є і першим серед державних інститутів, які цим грішать, так? Які порушує права людини. Ми очікувані закони про держбюджет і все інше. Послухаємо телефонний дзвінок, бо є на зв'язку наш глядач. Слухаємо вас. Добрий вечір, шановні правники. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Кажіть. Так, я би хотіла задати вам всім таке одне запитання. Будь ласка. Якщо тепер звертається людина до суду про захист прав, і ви підняли платню там до 1000 гривень, то хіба пенсіонер може звернутися? Звернутися. Ви від Верховної Ради там є, пан Шевченко. Що ж ви там приймали? Скажіть, так чесно і відкрито, ви стоїте півгодини, вже дискутуєте, бо ви маєте за що дискутувати. А коли міліціонер зустрічає людину і не пускає в хату, в туалет навіть зайти, і я би пішла пожалуватися, але це 1000 гривень коштує. То кому ви це говорите? Самі собі? От дайте відповідь всім отаким нищим отим пенсіонерам. Дуже вам дякую за запитання. Одразу уточнимо, що пан Володимир Шевченко не є народним депутатом. Він є координатором Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Але відповідь давайте будемо давати усім гуртом. Дуже дякую за таке запитання, так. Запитання дійсно до всіх. Але це до вас, тому що в даному випадку от, хотіла би жінка поскаржитися, але це практично майже уся її пенсія, а може навіть більше, залежно, яку людина пенсію отримує. Так вона навіть не знає, куди їй скаржитись. Вона би не мала звертатись в суд, якщо їй участковий, дільничний не дає змоги зайти в хату. Так нехай йде в міліцію. В міліцію не потрібно нічого платити. В цього дільничного є своє керівництво. Іде, пише людина звичайну заяву, безкоштовно, абсолютно. І відповідно його керівництво розглядає ситуацію. Тобто суд, скажімо, це не обов'язково зразу перша ж інстанція. Гаразд, але дивіться, але хоче людина піти в суд. Але якщо не хоче, то так. Але я от в даному конкретному випадку. Будь ласка. Ви проводили обстеження і вивчали саме, скажімо так, побутово-технічну доступність суду. З технічних проблем. А от давайте ми з фінансово-юридичного питання розглянемо. От скажімо ми, як громадська організація, яка захищає трудові інтереси своїх членів. Раніше ми могли представляти інтереси людини у суді. Раптом законодавець приймає рішення. Якщо хочеш мати захисника з боку профспілки, дай їй нотаріально посвідчене доручення. І за це треба заплатити? Звичайно, нотаріус хоче 200-300 тобто, гривень. Тобто є обкладання. Вже знову йде обмеження. І навіщо це? Давайте, пане Володимире, дайте відповідь нашій глядачці. На рахунок, як колега сказав, на рахунок міліціонера все ж таки треба звернутися в саму міліцію. І це нічого не коштує. Якщо міліція не буде реагувати, то можна звернутися в прокуратуру. І, звісно, якщо вже прокуратура не буде реагувати, то тоді можна звернутися до нас. Це теж нічого не коштує. Так, це теж нічого не коштує. Тоді до вас це куди телефону. І скажіть якісь контакти. Так, я залишу свій номер телефону, ми можемо конкретно цей випадок розібрати детальніше. Мій номер телефону 400-200, це є міський номер телефону. На рахунок загальної ситуації хочу сказати, що більшість людей дійсно звертається, вони не розуміють, куди їм звертатися. І тут потрібна первинна правова кваліфікація, куди направити людину. Завжди потрібно звернутися за юридичною консультацією, щоб була кваліфікація, щоб міг
правник надати первинну консультацію. От, можливо, деякі питання взагалі не потрібно звертатися до суду і не вирішити їх в суді. Можливо, воно вирішується це питання по-іншому. Дякую. Слухаємо знову телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я тернополянка. Мене звати Людмила. Я дуже вдячна пану Андрію Гірняку, що він так доступно пояснив стосовно суддів і що залучили молодь. Але я хочу сказати, я систему судову знаю вже 10 років. Я особисто пережила вже 90 засідань суду. І я хочу сказати одне єдине, щоб змінити судову систему, тільки одне єдине рішення може бути правильне. Вони повинні всі залишити суд, повинні на їхнє місце стати молодь, яка боролася за справедливість і за правду, які лягли отам на Майдані. І тільки та молодь на своїх помилках повинна вчитися працювати. Якщо хоч один залишиться в судовій системі, повірте мені, після Майдану я пройшла по судах, я звернулася до окремих суддів. І я вам хочу сказати, що зараз в судовій системі, в прокуратурах стало ще гірше, як було до Майдану Гідності. Одне єдине, що я замітила, коли прийшла до влади от нова поліція, і коли я зустрілася з новим начальником міста Тернополя міліції, я відчула, ця людина не змогла ще щось допомогти. Але при розмові я відчула, що ця людина хоче працювати, що ця людина буде працювати. А ви зайдіть в прокуратуру області, та там все стоїть під замками. Там люди десятками років ходять, мають всі права, мають державні документи, доказують. І нічого не можуть доказати. Розумієте, ще гірше було, як було до Майдану Гідності. Як людина може захистити свої права, коли вона показує державні документи, а їх відсовують і в судах, і кругом. Скажіть, як це може бути? Не може нічого бути, поки молодь не стане на наших місцях, отих пенсіонерів, що ми вже відійшли. Можна сказати, що ми допустили до цього, ми, старше покоління, допустили до цього і пропустили щось, що нашим дітям, що наші діти не можуть зараз жити нормально, живучи там на сході і гинули на Майдані. Я вам дякую за дзвінок. У нас до кінця програми залишається... В прокуратуру, все абсолютно, щоб молодь зайняла свої місця, а не ходила з дипломами, з візочками по ринках. Дякую вам. У нас залишається до кінця програми 3 хвилини. Але бачите, от людина зателефонувала, дуже конкретно теж розповіла про бар'єри, які сьогодні є на шляху захисту своїх прав. Давайте під кінець програми, дамо поради людям. З одного боку, ми побачили, що незнання прав – це є теж своєрідним бар'єром до захисту своїх прав. Але є інші бар'єри, і вони дуже міцні. Це порушення з боку державних органів, де працює система. От як ці бар'єри долати? Дайте поради. Прошу, правники, пане Іване. В першу чергу ми знову констатуємо той самий факт, про що ми з вами не раз обговорювали. Люди навіть не можуть пояснити, а які ж права їхні порушені. А вже не говорячи про те, як їх виправляти. Це одне. Все дуже просто. Бар'єри ці знімаються дуже простим механізмом, який складається з 2 складових. Перше, це в нас відсутня інститут невідворотності покарання. Скоїв злочин, правопорушення, проступок. Ти повинен відповідати. Адміністративна, цивільна, байдуже, кримінальна яка відповідальність. І друге, права визначеність. Людина не повинна йти до суду за захистом своїх прав. Це крайній захід. Людина повинна прийти до правника, юриста, адвоката, розказати ситуацію, а він їм повинен сказати, тебе чекає то і то, і без варіантів. Це називається правова визначеність. На жаль, у нас законодавча база настільки розмаїта,
що навіть правники губляться в тому. До тих пір, поки цього не буде, ми будемо йти шляхом проб і помилок. Правильно кажуть колеги, Європейський суд з прав людини. Дуже добре. Тільки ви забули сказати, скільки часу треба потратити, щоб попасти в Європейський суд. Треба спочатку пройти всі національні судові інстанції. Це може бути років 5. Якщо людина доживе, то захистить свої права, а якщо ні. Тому права визначеність і невідворотність покарання, все інше не дому. І не втомлююся казати, судова система. Друзі, не треба так ганити наш суд. Молодь, яка може замінити, будь ласка, нема питань. Я прихильник, щоб віковий ценз для судді був 35 років. В 25 років нема чого робити людині в суді. Він може знати на зубок законодавство, але він не має життєвого досвіду. Як він може розсудити? Він здійснює правосуддя. Тому в 25 років судити людина не може. Він в собі ще не розібрався. Пане Андрій. Ну, буде коротенька порада. Є стаття 36 тої ж самої Конституції України, яка говорить, що ми маємо право на свободу об'єднання. І громадяни мають право на участь у професійних спілках. Громадові завжди легше відстоювати свої інтереси. Тому об'єднуємося. Гаразд. Будь ласка. Ну, тут системні такі порушення, і щось ми можемо виправити, а щось нам не під силу. Тому що бідність породжує корупцію, корупція, відповідно, не дає країні багатіти. І, власне, я би був наївний, якщо би я намагався відстояти право на безкоштовну освіту або право на безкоштовну медицину. У мене є двоє дітей, і я розумію, якщо би я розраховував на моє право моїх дітей на безкоштовну освіту, якість цих шкіл би було, ну, скажімо, не така, як має бути. І, відповідно, такі системні порушення, дійсно, ми можемо їх з ними боротись тільки в довготривалій перспективі, але дійсно потрібно боротись. Ну, в нас є, наприклад, в області, в нашій області найбільша кількість церков. От є акція «Миколай тебе не забуде». Дійсно, от якщо короткострокові перспективи, це громадські організації, такі акції, якими ми можемо допомагати обездоленим людям, не зважаючи, не очікуючи допомогу від державних інституцій. Гаразд. Усім дякую, тому що час наш вже вичерпаний. Вам дякую за те, що нас дивилися, за те, що ставили свої запитання і проявили активну позицію. Будьте здорові!